Сьогодні у вас є чудова можливість відвідати інтернет-магазин збірних масштабних моделей Hobby.ua. Магазин пропонує вам широкий вибір різних моделей, які будуть чудовим доповненням до вашої колекції або можуть стати яскравим подарунком для ваших друзів та родичів. Асортимент включає моделі різних масштабів і тематик – від військової та авіаційної техніки до кораблів і мініатюр. У магазині ви знайдете моделі будь-якого рівня складності – від початківців до професіоналів. А робота з виробниками дозволяє магазину пропонувати найвигідніші ціни на ринку. Оформити замовлення в інтернет-магазині просто і зручно. Персонал магазину завжди готовий надати додаткову інформацію про товар, гарантує швидку доставку та зручні способи оплати, що дає змогу забезпечити максимальний комфорт своїм клієнтам. При замовленні не забудь вказати промокод, який бачиш на екрані, та гарантовано отримай знижку 7%. Заходь у магазин і вибери свою улюблену модель зараз. Hobby.ua – це твої захоплення. Бросается головой вниз. Словно в детском садике он туда-сюда возит, словно за руку мощные суда. Водит плавно за руку, водит плавно за руку, водит плавно за руку мощные суда. Водит плавно за руку, водит плавно за руку, водит плавно за руку мощные суда.